запашний, хрусткий та смачний. Хліб на дровах – рідкість у наш час. Давня рецептура, натуральні інгредієнти та живий вогонь гурмани полюють за хлібом, спеченим у печі. Тож як його роблять? Хліб – всьому голова. Давнє прислів'я, яке чули ще з малку. Хліб завжди асоціювався з достатком та ситістю. Без нього складно уявити раціон, не кажучи про застілля. Існує велике різноманіття видів – білий, висівковий, бородіно-житній. Однак спечений на дровах набуває особливого аромату та смакових властивостей. Зустріти пекарні, які працюють на дровах, зараз доволі важко. Переважно вони працюють на електроенергії. Це простіше та економніше, та й процес контролювати доволі просто. Втім, печі на дровах поки утримують позиції. Ранкова зміна у пекарні починається із розпалювання печі до робочої температури. Це просто, адже вогонь в ній не гасне місяцями. Топки місткі та потребуючі години нового палива використовують добре висушені букові дрова. На тонну хліба йде один складометр дров. Поки піч прогрівається, пекарі замішують тісто. Борошно, дріжджі, вода та сіль – тільки натуральні інгредієнти. Пекар готує причину для викисання тіста. Дріжджі розводять у теплій воді і цю суміш додають у борошно. Потім все ретельно перемішують. Замішують від 30 до півсотні кілограм тіста, яких вистачить на сотню-півтори буханок хліба. Пересвідчившись, що тісто готове, його накривають для викисання. Після чого спритні пекарі зважують кожну заготовку тіста. Місять вручну та розкладають у форми, попередньо змащені олією. Форми з тістом відправляють на стелаж та підсувають ближче до печі, тепло з якої пришвидшує процес. Тісто підходить за 15-20 хвилин. У печі робоча температура коливається в межах 200 градусів. Також заведена система зволоження, попри вік усе працює. Рухомі полиці, прикріплені до механізму, обертаються неквапно. Один оберт в межах 5-7 хвилин. Пекарі викладають тісто з форми у піч та запам'ятовують першу партію. Вона – орієнтир готовності. Одночасно печеться 120-140 хлібин, і цей процес безперервний. Хліб зазвичай печеться 20 хвилин. Якщо хлібина більша, то пекар обов'язково стежить за температурою. Вона повинна сягати 98 градусів. Якщо цей показник фіксується, партія готова. Обережно, втім, швидко пекарі забирають готовий хліб із давньої печі та складають його. Звідси ще свіжим він потрапить в магазин або прямісінько вам на стіл, аби ви могли насолодитися запашним і хрустким хлібом, спеченим на дровах.